Фанати Київського Динамо розповіли про свої акції на матчі проти Десни, а також про нерозуміння поведінки гравців. Під час матчу чемпіонату України проти Десни Ультра з київського Динамо провели ряд акцій, спрямованих проти керівництва клубу. Мовчання весь перший тайм. Красномовний банер і іграшкові граблі на поле в сьогоднішній грі проти Деснит – Такий наш протест проти ситуації в клубі. Ця ситуація склалася не сьогодні і не вчора, а триває вже багато років. Виліт з Ліги Європи з досить простої групи, тільки переповнив чашу терпіння при керівництві братів, Суркісів Динамо. Планомірно опустилося до рівня Яблонця і лугано. Але справа навіть не в результатах команди, а у відсутності адекватних процесів в клубній структурі. Бенємін Вербич після матчу хотів подякувати фанатів, але його не пустили інші гравці. Після гри ми не зрозуміли поведінку гравців, які не підійшли до сектору, тому вирушили почути відповіді на свої питання в клубний автобус. Весь удар взяв на себе капітан команди Сергій Сидорчук, який вийшов поспілкуватися з фанатами. Якщо коротко футболісти банально злякалися підходити до сектору, чекаючи фізичної розправи. Капітан черговий раз вибачився за останні результати. Ми вказали Сергію, що розуміємо причину всієї ситуації і винні в ній не тільки футболісти.